одяг, іграшки, питна вода. Все це надбання організації «Воїни добра», в якій задіяно близько 40 волонтерів. Допомагають усім, чим можуть – переселенцям, багатодітним родинам, особам з інвалідністю, військовим та людям, в яких пошкоджені будинки, розповідає співзасновниця фонду Наталія Компанієць. Волонтерити почали просто як представники Федерації повітряних зміїв з перших днів війни. Оскільки завдання у федерації інші, 7 червня зареєстрували фонд. Перший договір співпраці у нас від 1 березня з Червоним Хрестом. У нас невеликий фонд, і такі невеликі фонди, вони живуть за рахунок того, що допомагають друг другу. Завдяки разовій фінансовій допомозі у розмірі понад 4 тисячі євро від французької організації Ukraine Media вдалося додатково запустити програму «Гарячі обіди». Порції, які закуповують вже другий місяць в одному із миколаївських закладів, Наталія Компанієць, голова організації Сергій Яструб, самотужки розвозять адресно. В основному близько 120 пайків раз на два дні. Це обов'язково гарнір, щось м'ясне і салат. Що в будинках, в районах у нас є уповноважені особи, які нам подають списки, і тоді ми завозимо продуктові набори. Уповноважена особа роздає це і подає нам обратно відомості з підписом та фотозвіти. Жителька Миколаєва Галина отримала близько 50 гарячих обідів для мешканців будинку. Ми дуже благодарні фонду, що вони вже не перший раз нам привозят еду, подкармливают нас в такое тяжелое время. В основном у нас Оксана всем этим занимается. Ну, сейчас она на работе, занимаюсь этим я. Також волонтери привезли гарячі обіди в благодійну організацію «Юнітус», яка надає психологічну допомогу містянам. Її кейс-менеджер Світлана Гуріна вдячна за піклування про миколаївців. Їх одягають, підкармлюють, привозять обіди маленьким нашим родившимся діткам, памперси привозять. Наразі в планах волонтерів поїхати за гуманітарною допомогою за кордон, адже деякі іспанські, польські та німецькі організації повідомили про готовність надати воїнам добра партію продуктових наборів та одягу, кажуть волонтери. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.